Урочисте вшанування ветеранів Другої світової війни у Палаці культури імені Тараса Шевченка було одним з найголовніших заходів святкування 73-ї річниці перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Звісно, це великий праздник для наших ветеранів. Їх вже дуже мало залишилось, 27 чоловік. Ми стараємося зробити все для того, щоб вони достойно жили, щоб їхні діти, внуки поздравляли. Ну і ми, звісно, теж поздравляємо. Так що з Днем Победи. Зала була переповнена. Для літніх ізмаїльчан це була можливість зустрітися і поспілкуватися між собою. А для молоді вечір пам'яті став подорожю в історію. Захід відкрився з привітань. До присутніх звернулися почесні гості та міський голова Ізмаїлу Андрій Абрамченко. Дорогі ветерани, уважаемые измаильчане, для нас праздник Дня Победы – это особый и священный день. Это праздник со слезами на глазах. А как по-другому? 9 миллионов жизней. 9 миллионов украинцев не вернулись, не выжили. Это цена сегодняшней нашей жизни. Вы, ветераны, свой долг выполнили. Вы выжили, прошли войну, отстояли нашу свободу и восстанавливали нашу страну, наш город. Теперь долг наш сделать так, чтобы эта правда об этой войне жила в веках. Чтобы никогда и никто не посмел предать память тех, кто погиб. С праздником вас! Кожен номер концертної програми підкреслював трагізм того часу. Зразковий дитячий музичний театр «Мініатюр Чародії» підготував літературно-музичну композицію. Хореографічні постановки на військову тематику представили клуб бально-спортивного танцю «Трімданс». Зразковий ансамбль «Катюша», народний художній колектив «Ритм». А непосіди виконали оригінальну постановку про дітей, які працювали в тилу. Пісні про війну у виконанні вокалістів дитячої школи мистецтв проникли в саму душу глядачів. На одній сцені з юними артистами виступили і майстри сцени – Мілада Анісімова, Євгенія Морошану, тріо «Берегиня», жіночий вокальний ансамбль «Мелодії Дунаю». Галина Величко, Ігор Кос, Ізмаїл, Бессарабія ТВ.